Усі чорні орки вважають решту не більше ніж легковажними аматорами, а себе елітою зеленошкірих воїнів. Передусім тому, що нижчі орки занадто схильні битися між собою, замість того, щоб зосередитися на ворогові. Думка щодо гоблінів ще гірша. Для них це купа безнадійних дурнів, які не годяться навіть носити спорядження. Цю відсутність дисципліни чорні орки не забувають і не прощають. Окрім величезних чорних пластинчатих обладунків, вони носять найкращу зброю, часто маючи при собі кілька чоп і щити різних розмірів. Вони навіть чистять і ремонтують своє спорядження після битви та час від часу проводять військові навчання, готуючись до наступної війни, через що в бою майже завжди перевершують очікування. Проте ціна за їхню службу висока. Чорні орки частіше за інших залишають плем'я, якщо битв чи здобичі стає замало. А якщо затримуються надовго, то як найсильніші бійці своєї раси, вони зрештою вирішують, що настав час не виконувати накази, а віддавати їх. Тому швидко усувають чинного вождя. Звідки ж вони взялися, ці залізні дикуни, що лякають інших орків і змушують коритися? Це похмура історія, яка найкраще пасує для довгих зимових ночей. Але я передам її суть. Давним-давно лихі родичі дворфів хаосу потребували постійного джерела надійних військ. Зеленошкірі раси, з якими їм тоді доводилося мати справу, вважалися недостатньо сильними. Тож, використовуючи своє чаклунство та ретельно продуману програму розведення, почали створювати новий штам орків. Вони прагнули зробити їх сильнішими, витривалішими та розумнішими, аби ті краще виконували волю володарів. І досягли успіху значно більшого, ніж дозволяли їхні очікування і бажання. Так, ймовірно, народився найвидатніший з чорних орків – Грімгор на прізвисько Залізна шкіра, чия войовнича жага перевершувала навіть лють його диких побратимів. Саме цей вожак запустив кривавий ланцюг подій, що призвів до серії набігів, поглинання або знищення десятків племен орків і гоблінів. І це була лише мала частка того, що ще мало статися. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби воно набрало ще більше поширення, а також перевірте, чи підписані ви на канал. І звісно ж, славимо моїх хитро-жорстоких спонсорів, нових і постійних, завдяки яким я продовжую колупати цю скелю. Долучайтеся і ви, щоб мати змогу обирати теми наступних відео, або просто підтримати українськомовний контент про Warhammer. Минуле Грімгора таємниця, і будь-який орк достатньо дурний, щоб поставити йому запитання про це, закінчить безформеним кривавим уламком, скинутим у якусь яму. Відомо лише те, що він був не більше, ніж хлопчаком, коли його господарі дворфи хаосу завдали йому перших шрамів, змушуючи працювати рабом у шахтах і зброярнях імперії. Ніхто не знає історії його втечі з рабства. Усе, що відомо напевне, це те, що він прийшов зі сходу, похитуючись із випалених пусток, у супроводі невідомої кількості сивих, втомлених і голодних охоронців чорних орків, яких інші тепер знали як безсмертних. Одягнений у пошрамовані та покручені, як і його власник, обладунки, ковані кров'ю дворфів хаосу та прикрашені маленьким, але потужним артефактом, всевидячим оком Морка. За словами самого Грімгора, цей талісман був здобутий під час переможної битви головами з самим Морком, і тепер той стежить за ним, захищаючи від ворожих заклинань. У руці могутній орк завжди тримає велику забризкану кров'ю сокиру Гіцнік, що в перекладі на людську означає просто вбивця ворогів. Її руків'я обвішане численними амулетами та мішечками, які містять могутні шаманські чари, що дозволяють Грімгору розмахувати сокирою із сліпучою швидкістю. Увійшовши до північної частини Крайсвітних гір, він швидко заволодів першим плем'ям зеленошкірих, підкорив друге
друге і знищив третє, і менше ніж за місяць створив власну невелику імперію. Звідти він розпочав кампанію руйнувань, якої тамтешні гори рідко зазнавали за всю свою історію. Важливо буде зазначити, що Грімгор не прагнув накопичувати прихильників, він шукав лише виклики, гідні його. Якщо Грімгор проводив день поза битвою, він пронизливо витріщався своїм єдиним оком на кожного навколо, шукаючи слабкості та недоліки, щоб розпочати криваву суперечку. 2 дні без бою, і Грімгор уразить будь-кого, до кого зможе дотягнутися. Ніхто точно не знає, що станеться після 3 днів, і навіть загартовані ветерани тремтять від самої думки про це. Його прагнення – вічна битва для кожного орка, робить його унікальним серед лідерів і підкреслює невгамовну жорстокість, що пульсує в його серці. За будь-якої нагоди Грімгор знімав табір і вирушав на світанку, перш ніж натовп племен і військових загонів встигав зорганізуватися і рушити слідом. Та неминуче вони завжди наздоганяли його. Слід крові і руйнувань було надто легко простежити. «Я збираюся розчавити їх, доки їхні кістки не перетворяться на порох. Я спалю міста і села, я звалю своїх ворогів у велику купу та обвуглю їх вогнем. Я розіб'ю черепи, зламаю кістки і стрибатиму на них усіх зверху, а потім я по-справжньому битимуся». Першими, хто відчув гнів, стали дворфи Карак-Кадрін. У численних битвах вони зазнавали поразки за поразкою від орди Грімгора. Менш ніж за рік він обложив фортецю, проте Варбоз жодного разу не намагався взяти її штурмом, завжди задовольняючись знищенням армій, посланих проти нього. Бородаті затички, закуті в майже непробивну броню, були відносно легко розрубані на шматки. Тих, кого він не вбивав, брав у полон і катував, вириваючи бороди пасмо за пасмом або нагріваючи обладунки, доки ті не зварювалися живцем. Через це від напівзруйнованого табору орків завжди смерділо обвугленими трупами. Дворфи втратили стільки воїнів, що зрештою у них не залишалося іншого вибору, окрім як сховатися за стінами Карак-Кадріну і чекати наближення зими, щоб здійснити те, що раніше було їм недоступне – змусити Грімгора відступити. Однак сам Грімгор не став чекати зими. Йому набридло вбивати дворфів, тож він повів свою орду на північний захід, перетнув перевал вершин і рушив до Кіслева, щоб там знайти нових жертв. Хоча кислевіти славилися хоробрими воїнами, звиклими до суворих зимових лещат, дикість, з якою атакував Залізошкур, змусила їх відступати. Чорний орк із власного розчарування виявив, що може протистояти одразу 12 найкращим воїнам тих земель і перемогти їх майже без перерви. Знову армію Грімгора неможливо було зупинити, міста руйнувалися, а їхніх мешканців винищували. 3 армії були послані, щоб зупинити його, і він знищував їх одну за одною, насолоджуючись різаниною. І лише молитви крижаної королеви та буря, що без попередження обрушилася на зеленошкірих, змогли хоча б дезорієнтувати їх. Звісно ж, кляті гобліни одразу намагалися втекти, але орки продовжували тиснути їх уперед, хоча шлях був неясним. Усі орієнтири зникли в білому хаотичному вирі, який сліпив очі, обдирав шкіру та бентежив почуття. Після тривалого блукання, охоплений незрозумілою люттю, Грімгор нарешті зупинив армію. Багато гоблінів загинули того дня від люті чорного орка. Головною проблемою було те, що коли вони поверталися в гори, шторм, здавалося, вщухав. Та щоразу, коли орда намагалася знову вирушити на Кіслев, вітер здіймався і охоплював їх крижаною бурею. Невдовзі шамани пояснили це чаклунство, стверджуючи, що шторм був створений магією і Варбоз був змушений повернутися до краєсвітних гір.
Залізашкур був у такому шаленстві, що його уникала навіть особиста варта чорних орків. І лише нічні гобліни наважилися запропонувати Варбосу нову розвагу в темних глибинах. До приходу Грімгора верхні рівні колишньої цитаделі Карак-Унгор утримувало плем'я червонооких, тоді як із нижніх рівнів на них постійно тиснула загроза скавенів із кланів Морс та Молдер. Це припало вожакові до вподоби. Грімгор знайшов спосіб тимчасово вгамувати ненаситну жагу до насильства, і стародавні квартали знову наповнилися звуками битви. Місяць за місяцем вирували бої, і тисячі скавенів та зеленошкірих гинули в кожній кімнаті, у кожному коридорі. Але, як не дивно, це, здавалося, не мало для них жодного значення. Щоразу, коли одну орду знищували і тунелі очищали від щурів, відкривалися нові приховані ходи, з яких у темряві виривалися сотні інших. Хоча скавени були далекими від того виклику, якого прагнув Грімгор, принаймні це була нескінченна битва. Ви тільки вслухайтеся в цю ідеальну схему. Навесні Варбос вів свої війська проти Кіслева або Імперії, а взимку відступав до своєї фортеці, вгамовуючи кровожерливість безмежними ордами скавенів. Так його армія залишалася зайнятою і добре годувалася протягом багатьох років. Ця ситуація, м'яко кажучи, не влаштовувала керівництво клану Молдер. Грімгор невпинно відтісняв скавенів і сам, того не підозрюючи, наближався до кордонів кланового дому Пекельної ями. Трот Нечистий бачив у ньому загрозу для своєї особистої лабораторії та експериментальних іграшок, тож був змушений спрямувати проти орди орків найсильніших щуроогрів. Спершу десятки цих гігантів відтіснили загарбників, поки Грімгор оговтувався від несподіванки. Проте, посміхаючись, він швидко знайшов вузький прохід у тунелях і став там сам на сам проти чудовиськ, поки орки і гобліни відступали на верхні рівні. Протягом кількох годин він бився з мутантами, вбиваючи кожного, та невдовзі щуроогри та скавени відступили, не в змозі здолати цього божевільного зеленого монстра. Дізнавшися про поразку, Трот розлютився, бо, здавалося, йому доведеться особисто розібратися з цією загрозою. І тому, зібравши найнебезпечніші творіння, він рушив проти Грімгора, але той зник. Грімгор не тікав із тунелів під крайсвітними горами, бо не боявся наближення Трота. Він навіть не здогадувався, що божевільний скавен уже прямує йому назустріч. Нудьга знову привела його до Карак-Унгор. Роки різанини вже не приносили радості, а щуроогри були межею сили, яку міг дати Трот. Після тієї сутички він зрозумів, гідних ворогів тут більше немає. Усе, що я бачу, моє. І всі інші шматки теж мої, я просто ще туди не дійшов. Коли ми дійдемо до краю всього світу, ми розвернемося і попремо назад. Зібравши свою банду, Грімгор узяв курс на північний схід, де крайсвітні гори сходяться з горами Скорботи, та мав намір перетнути цей підступний край. Жодна армія ніколи не здійснювала такого переходу успішно, і саме це стало ще одним викликом. Від холоду і снігу слабші гобліни гинули сотнями або падали під сокирами, намагаючись утекти назад. Решта війська, переважно орки, продовжували похід, боячись боса більше, ніж гір і зими. Через тиждень орда вийшла до відкритих степів великої землі Черепа. Курганське плем'я, відоме як юсаки, дикі та люті воїни, однаково вправні як у верховій їзді, так і в пішому бою. Почувши про наближення Грімгора, вони зібралися, щоб зустріти його. Їхні чудові коні помчалися рівнинами, і невдовзі дві орди опинилися в полі зору одна одної. Жодна з армій не зупиняла свого наступу, обидві прагнули кинутися в жорстоку і люту атаку. Початковий натиск курганців спершу виглядав
виглядав так, ніби вони прорвуться крізь ряди орків. Але величезна орда швидко оточила вершників. Грімгор стояв на купі тіл, а багряні промені сонця падали на просякнуту кров'ю землю. Бій вирував навіть тоді, коли сонце зникло за обрієм, і обидві сторони насолоджувалися різаниною. Коли ж перші промені світла пробилися з-за гір, трупи орків і людей устеляли поле бою, а в самому центрі, тріумфально стоячи на кургані мертвих, височів залізошкур. Це було справді жахливе видовище, залитий кров'ю з голови до ніг, і з високо піднятою сокирою він вив на схід сонця. Відтоді він розбив табір у самому серці курганських земель, кидаючи виклик усім, хто наважиться випробувати силу зеленого демона. Справа в тому, що його табір закривав найкоротший шлях до земель імперії. Тож відтепер мародерські племена хаосу, прагнучи грабувати західні землі, мусили або пройти крізь його орду, або вирушити у виснажливий обхід. Звістка про це швидко поширилася, і дедалі більше племен збиралося, щоб усунути цю загрозу. Та зі зростанням сил хаосу зростала і міць самого Грімгора. Чорні орки зі сходу приходили під його знамена, а над табором височів величезний курган із орочих і людських черепів, що зростав після кожної битви. Поки він бився з кочовниками, імперія отримала короткий перепочинок, та всі розуміли, рано чи пізно він рушить далі, і тоді ці землі знову відкриються для бурі хаосу. Від полонених, яких орки захопили в цих битвах, Грімгор дізнався дві речі. По-перше, світ незабаром стане набагато цікавішим місцем. Воєначальник-людина на ім'я Архаон збирався завдати потужного удару по імперії. По-друге, інший воєначальник-людина, який іронічно називав себе завойовником, прямував до високого перевалу з величезною армією. Грімгор відчував, що це ворог гідний його уваги, і тому почав збирати якомога більше орків та гоблінів. Курганські армії Крома Завойовника пройшли через передгір'я, де зіткнулися з ордою зеленошкірих. Дві колосальні армії зійшлися в одній із найбільших битв, які будь-коли бачили темні землі. Курганські воїни билися за свого володаря, немов одержимі. Їхні шалені розмахи сокирами та ціпами косили зеленошкірих цілими юрбами. Орки ж були байдужі до власних втрат і з жорстокою силою розмахували іржавими тесаками та тупими мечами, у відповідь рубаючи сотні людей. На флангах курганні вершники боролися за верховенство з гоблінами передгір'я. Велетенські вовки та бойові коні шмагали іклами, кігтями і копитами так само люто, як їхні вершники рубали одне одного зазубреними клинками. Вершники на кабанах з гуркотом вривалися глибоко в ряди мародерів. Їхні хрюкаючі тварини топтали і рвали стільки ж воїнів, скільки орки пронизували списами. Та незабаром вони й самі опинялися розчавленими під час контратаки високих і жорстоких лицарів, чиї обладунки блищали, мов латунь у ранковому сонці. Чорнопері стріли орків затьмарили небо, сиплячись на щити курганських воїнів. Колісниці гриміли, розчавлюючи броню на порох під шипастими колесами. Їхні коси розсікали людей і орків у величезній кількості, а бойові машини жбурляли масивні валуни глибоко в ряди сил хаосу. Та здавалося, що за кожного вбитого курганця на його місце ставав інший, і ще один, і ще один. Голос Крома Завойовника лунав над полем бою, спонукаючи богів послати супротивника рівного його силі та вмінню. І тут його зір зустрів сталевий погляд воєначальника орків. Умить вони прорвалися крізь вируючу масу тіл, кожен прагнучи справжнього виклику, і з ревом тріумфу зійшлися в самому центрі поля бою. Дуель тривала годинами. Жоден з бійців не міг здолати іншого, адже їхні навички були ідеально рівними. Кожен удар зустрічався парируванням. Щоразу, коли один із них здавався виснаженим, він знаходив нові резерви рішучості і продовжував бій. І Кром, і Грімгор були повністю поглинуті власним поєдинком, не помічаючи битви навколо. Навіть коли зеленошкірі почали тікати, дуель тривала, кожен виснажений, але переконаний у власній перемозі.
Лише коли останні криваво-червоні промені сонця опустилися за крайсвітні гори, вони розійшлися, їхні м'язи були виснажені, а кров текла з десятків ран. Довгу мить вони стояли, вдихаючи крижане повітря, і дивилися один на одного з неохочою повагою. Кром повільно похитав головою. Завойовник підняв сокиру і зробив крок назад. Грімгор Залізошкур заревів від люті через таку образу. Його щелепи стиснулися, і він, киплячи від гніву, зловісно дивився на володаря хаосу та ряди його послідовників. Потім повільно, вдивляючись у кожного, хто наважувався зустріти його погляд, він повернувся, щоб приєднатися до своїх військ, які відступали. Ця невдача, звичайна сутичка, що завершилася нічиєю, лише ще більше розпалила його спрагу до битви. Невдовзі Залізошкур повернувся до свого дому на Червонооку гору. Ця поразка, хоча й дорого обійшлася обом сторонам, була поразкою саме для нього. І що гірше, уперше в своєму житті він відмовився від бою. Великий чорний орк поставив перед собою нову мету – виправдати провину в очах Горка та повернути собі титул найжорстокішого варбоса, який будь-коли жив. Силою рабів він побудував дві потужні бойові машини, величезні облогові вежі у формі Горка та Морка. З черева першої стирчав вражаючий таран, а на вершині другої був встановлений найбільший камнемет. Шамани танцювали на вершинах величезних бойових машин, усе було просякнуте силою вааг. Його армія пережила роки постійних битв проти дворфів, людей, скавенів, інших племен орків і нарешті орд хаосу. Хоча її чисельність уже не була такою, як у минулі часи, проте ті, хто вижив після численних подвигів Грімгора, стали загартованими величезними орками. Разом із цими крутими хлопцями, яких називав Грімгор, воєначальник повернувся до Старого Світу, щоб підкорити імперію і водночас показати Архаону, хто тут справжній господар руйнування. Подейкують, що навіть сам вісник Апокаліпсису не здатен зупинити його без свого зачарованого демонічного меча, адже перед могутністю Грімгора тремтять навіть боги. На цьому в мене все. Напишіть у коментарях за Морка або Горка. Подивимось, скільки нас в Орді, і побачимось у наступному відео. Бувайте!